«Навіщо? Є та що?» – перепитав він. Соломія не знала, як по-руськи те слово. «Навіщо?» – він мало не застогнав. «Не знаю, що таке. Возможно, ви спрашуєте, зачем? Ви понімаєте? Нет? Я хочу вернуться к Тамар, но понімаєте, я не могу і этого сделать пока. Скажіть, хай Соломійка вертається додому. А моя дочь, вона же ето не отдаст?» Дивна думка прийшла до Соломії. Вона сильніша за всіх чоловіків, з якими зводила доля. Вона народжена для того, щоб їм допомагати. Допомагати шукати самих себе, якщо вони цього хочуть. Вона довго дивилася вслід білій машині, котра від'їжджала їхньою вулицею, потім повернула на іншу. Зникла, розтала в осінньому багрянці, наче й не було. Як і не було високого, вродливого, смаглявого, збентеженого чоловіка, яким захопилася було її донька, також Соломія, третя Соломія в їхній родині. Спочатку було письмо, якого принесла поштарка. Точніше, поштарчина дочка, що розносила часом письма і газети. З якимось трохи острахом, а ще з дивною надією, так-так, надією, що світилося в очах, вручила Соломії ненацького конверта. «Тут-то вам, видать, із-за границі». «За границі? Ну да, бачите, не по-нашому написано, здається, з Канади». «З Канади? Ага, ото й адрес по-англійськи? Точно, Канада, Вінніпег. Ага, по їхньому спершу ім'я і фамілія. Дайте прочитаю. Троцюк Тарас». «Тарас! Господи! Боже мій!» Поліна з Соломійних рук несла якраз дрова до хати, щоб грубку розпалити. Одне за одним на землю повалилися. Одне по пальцях, як боляче вдарило. Та не от того замерехтіло в Соломійних очах. Голова закрутилася, у скронях загуло. «Тарас! Живий! Вам погано, тьотя Соломко?» «Ні-ні, завжди, зараз присяду. Воно там, о, на лавці». «То хтось із рідних?» – допитується дівча. «Брат у мене був, Тарас. Стільки літ не було звісток». «Чого був?» – думає Соломія. «Живий же, раз письмо прислав». Сідає на лавку, бере, розриває конверта з ненашими буквами, з малюнком, на який височенний будинок. «Прочитаєш зараз. Ти по їхньому знаєш?» «Ага, поштарчена донька Оля. Та читати не треба. На білім довгім листку паперу наші букви. То самі прочитаєте, Оля? Бо мені ще розносити пошту. Прочитаю. А вам не погано? Вже ні. То так щось голова закрутилася. То я піду». Дівчина йде, трохи заспокоївшись. Соломія береться читати. «Доброго дня, Соломії. Певно, вже здивувалися, отримавши цього листа. Не дивуйся. Я твій брат Тарас. Живий і здоровий, чого й тобі бажаю, як у нашому селі писали. А я пишу саме тобі, тому що інтуїція мені підказує, ти теж жива. Сподіваюся, і ти здорова.
і Василь, хоч він і старший на пару літ за тебе. Добре було б, якби були живі-здорові наші батьки, мама Соломія і тато Антон. Тоді з усіма побачився б, бо вже маю тепер надію, що таки побачу і рідну землю, і вас. Бо ж у вас тепер перебудова. На Горбачова вашого і тут всі моляться. І на Україні там бурхливі події, про які й мріяти раніше не доводилося. Вибачте, що не писав, не подавав звістки. Не хотів завдавати прикрощів і клопотів і вам, і собі. Як зустрінемося, поясню і розповім детальніше. Поки ж скажу, що в 42-му році я потрапив на тодішнім Калінінському фронті, куди нас перекинули з далекого сходу, до полону. Був поранений і контужений. Та вижив. Далі були всілякі перипетії, пригоди приємні і не дуже, пошуки і помилки. А після війни я опинився спочатку в Західній Німеччині, а потім у Канаді. Тут, помандрувавши трохи, і осів. Спочатку в містечку Осідертаун, а потім перебрався до Вінніпега. Трудитися довелося тяжко, заробляючи на прожиття, та мене виручало те, що мав нахил до будівельної справи, а тут якраз почався будівельний бум. Нині маю і невеличку будівельну фірму, і крамницю будматеріалів, тож живу непогано. Точніше, живемо. Я тут зустрів свою долю, женився. Звати дружину Дженні. Маємо двох синів і дочку, вже й трійко внуків. Гадаю, колись ви їх побачите. Ось поки що і все. Міцно цілую. Дженні передає привіт. Синів наших звати Говард і Роберт, дочку Вірджинія, внуків Гордон, Тоні, а внучку я попросив назвати на честь нашої мами Соломією. Ну, тут кажуть Саломея, то є ще одна Соломія. Бувай, сестричко, жду вістей, твій брат Тарас. Соломія сиділа довго з листом в руках. Хотіла прочитати ще раз, та не було сили. Згадала, як переживали, як чекали, якщо не сам з'явиться, то, може, подасть якусь вісточку брат. Потім і ждати перестали. І от тепер вісточка з'явилася. Терпла душа Соломіна. І брата хотілося побачити, і щось таке домішувалося, що й словами не передати. Те висловив Василь, коли з письмом до нього прийшла. Чого ж він хоч словечка не написав? Хоч би два слова, і я живий. Чого? Вони дізнаються через 3 роки. При незалежній Україні то буде. До Києва поїдуть зустрічати Тараса і Дженні Василь з Олегом. І побачить Соломія гарно вдягнутого. Досить моложавого пана в дорогім костюмі. І подумала, невже то Тарас, а пані, що з ним приїде, у костюмі якомусь і простому, і дорогому водночас. Вибачатиметься, що майже не знає вона української мови. Та й Тарас говоритиме, наче чужі слова вимовляє. Пояснить, що то акцент називається. Що так сталося, женився на канадійці англійського походження. Того нечасто з українцями
котрих у їхній місцевості чимало, спілкувався. Пані його була худа, якась геть уся виструнчена, ніби палку ковтнула. Через пару днів дізнається Соломія, що вона донька колишнього Тарасового майстра. Майстра, що батько помагав бізнес налагоджувати. Ще багато чого дізнається Соломія. І чого не писав Тарас, як улон попав, то довелося і поліції послужити. Ні, нікого не вбивав, склади якісь охороняли. Та казали, що на таких, як вони, совєти полюють. Їм боявся зробити зле, та чого там гріха таїти і собі. Ну, пробач. Пробач, Соломенко, що так усе вийшло. Шкода, що тата з мамою нема. Маму з татом не вернути, сказала Соломія. Якби діждалися, знаю, що винен. Що ж дали? Як же ж ти боявся, братику, подумала Соломія. Як боявся гірше за нас. Щось просилося до згадки, стукало в неїну пам'ять. І тут згадала той їхній вечір, похід селом перед тим, як мав до війська піти. І маленьку засохлу квітку з далекого степу прислану в письмі. Пам'ятаєш, квітку ти зі служби прислав. Квітку? Яку квітку? Коли? Тоді з-під китайської границі. Не пам'ятаю. Я багато чого забув. Так багато, що давнє життя сном здається, наче не моє. Згадала тут Соломія мамині слова за день перед смертю, за півроку до його письма з Канади. Так і не побачила Тараса, а віриться живий. Я колись сон бачила, наче стукає у вікно, впустити проситься. Розділ 14. Господиня великого дому. А цей чоловік вийшов з великої чорної машини, ще більшої й, видно, потужнішої, ніж та, якою приїжджав колись Ревас. Машина спинилася коло воріт. З машини вибрався високий, солідний чоловік. І Соломія побачила крізь вікно, як він іде до старої хати. Хати, до якої згодом вернуться нині Маруся і Юрко. Тоді ж вона жила в хаті сама, а чоловік очинив сінешні і потім хатні двері. «Доброго дня, ви дозволите?» Щось у його голосі змусило здригнутися Соломію. Дрібно-дрібно затрусилися руки, сіпнулася нижня губа. «Доброго дня», – сказала вона, підводячись з лавки, на яку була присіла. «Ви те до мене? Ви те 100 років не чув цього слова?» – сказав прийшлий. «І звучить майже так само, як колись. Ну, здрастуйте, Соломія Антонівна. Не впізнаєте? Не впізнаєш?» Тут Соломія зойкнула і захиталася. Він, певно помітивши її стан, підхопив за руку. Соломія впізнала старого сивого чоловіка з великою лисиною у добротному світло-сірому костюмі. При галстуку перед нею поруч стояв Вадим. Вадим Коробченко, уповномочений. Її велике кохання, одмучене колись і забуте. Батько Марії, Марусі, яка вважала, що й шукати не тре, а він сам приїхав. Нащо? Тепер впізнаю, сказала.
Скілько літ, кілько зим, яким вітром занесло. Попутнім, можна я присяду? Сідай, те, вимовила Соломія майже байдуже. Скільки разів вона уявляла цю зустріч, можливий його приїзд у молодості через місяць, півроку, рік, потім у зрілому віці, коли була з двома дочками, потім з Гордієм і геть забула, і не ждала, навіть не згадувала. Більше Григорія Гриця, бо то ніби ближче життя і гостріший, відчутніший біль був. А теперка нащо? Що казати? Коли їй 73-й скоро буде, а йому ж ще більше, поїхав і обірвав. Не поцікавився, не поінтересувався, як вона тоді жила. Нащо вона тепер йому і він їй прогнати? Якось не годиться при їхнім віці. Я ось що, він затнувся, задихав тяжко. То був подих немолодого вже доволі огрузлого чоловіка. Я того там у машині дещо привіз, піду візьму. Боявся нести, бо не знав, як зустрінеш. Там і їсти є дещо. Гадаєш, я голодна? За всі роки рішив накормити? Нащо ти так? Хоча розумію, винен. То я піду візьму? Не треба, сказала Соломія. Сказала грішуче і підвелася. Якщо вже посидіти хочеш, то давай на моєму посидимо, своїм нагодую. Не забув, як загорянське сало пахне. Не погромічаєш? Примітка. Не погромічаєш, не погидуєш? Погромічаєш. Він оживився, засовувався на лавці. Слухай, я ж згадав це слово, і що воно означає? Ну, от і добре. Піду щось згодую. Зготую, зготую. Ну, я таки теж дещо принесу. Не тре, кажу. Соломія дістала в коморі шматок сала, принесла з городу огірків і жовтих помідорів, розбила четверо яєць на сковорідку, яку поставила на електроплитку. Вадим таки приніс сумку з продуктами, в якій виявилася і пляшка коньяку та вина, і ковбаса, і шинка, і сир. А ще баночка оливок. Соломія сказала, що того не тре, обійдуться їхнім сільським. Подумала, що ще не пізно спинитися, припинити це приготування, або й самі піти на двір і не вернутися. Хай зрозуміє, що він небажаний гість. І відчула, не може того зробити. Бо не зможе. Бо хочеться їй посидіти і щось дізнатися про нього. Пана, от біда, біданиця, таке горе. Він дістав з целофанового пакета велику хустку шальоху, кольорову з різними узорами. Не візьмеш, звичайно. Сідай ліпше до столу, сказала Соломія. Можеш з дороги руки помити. Дістала з шафи блящину самогонки. Василь ніби спеціально, ніби знав, що буде гість, перед тим приніс. Ти тоді колись пив домашню? Доводилося. І тоді, часом і пізніше. Вже як випили, закусили, спитав. Де зараз моя дочка? Дочка? Соломія зиркнула на нього. Гірка усмішка лягла, наче тінь на його уста. Ти знаєш, що в тебе дочка, а не син? Знаю.
Подзвонив тоді в контору. Хотів у Беза спитати. Бач, не забув прізвище. То у вас вже інший був голова. Ну, його спитав, хто в тебе. Сказав, що з райкому. Він не знав, то спитав у когось. А мені не сказали. А мій сказали та забула. Соломія таки повіла йому, що дочка зараз в Одесі живе, що чоловік матрос на кораблі, що в моря океани ходить, що має він двоє внуків, внучка і внук. Внучка на другий рік школу закінчить, внук на 3 роки менший. Я, знаєш, я винен. Треба було хоча б гроші висилати. І тут сказав, що дружина його Марина сказала, як довідається, що він, вона взагалі його шантажувала. Побоявся він долю, кар'єру ламати. До того ж сказала, що як жениться на западенці, політику пришиє. Та й за тих часів не міг розлучитися, з партії виключили б. Зараз розуміє, що те ніц не варте, що треба було одважитися. Раз навіть вирушив на Волинь і з півдороги вернувся. Ну, а потім Марина таки народила сина. Допомогло лікування в санаторіях. 2 сини є, прийомний і свій. Обоє бізнесмени. Той старший уже пенсіонер, бо в міліції служив, підполковником закінчив, а менший комсомольську кар'єру робив, потім в науку піти спробував. А як союз розвалився, то теж бізнесом зайнявся. Будматеріали там, вигідний бізнес, бо ж багато будується. От і він збудувався. Має будинок під Києвом. Живе сам, бо Марина 10 років як померла. Це розпечинки. Хоч і не пила ніби, ну, та колись гепатитом перехворіла. Спитав, а ти була замужем? Була, сказала Соломія. Дітей маю купу. То ти щасливіша, сказав і спитав. А чоловік? Чоловік теж помер. Серце хворе в нього було, а він приховував. Так хотів на тракторі робити. Не міг без трактора. 2 їх таких було в селі. До трактора нарваних. Нащось ще додала Соломія. Вже як випили ще по 2-й і 3-й, Вадим сказав, що він, власне, приїхав, що не знає, як вона поставиться, що вина його безмірна, та він би, може, хоч трохи її спокутував. Одним словом, він пропонував Соломії хоч тепер стати його дружиною і переїхати жити в його будинок під Києвом. Коли Соломія 3-й сказала «нє», він якось дуже тихо, аж по-дитячому, я ще приїду. Соломія, як хочеш, але думаю, що не тре. Попросив дати адресу Марії. Соломія відповіла, що мусить порадитися з дочкою. Він легко згодився. Добре, хай буде так. І ще сказав, всі ці роки відкладав гроші для дочки. «Ой, брешеш, Вадіку!» – хотіла сказати Соломія, проте не сказала. А як поїхав, довго сиділа самотиною. Вже й геть звечоріло, і треба було корову йти доїти, свиням давати їсти, а вона сиділа. Перед очима раптом постало, як умирав Гордій. То таки правда, серце в нього слабке було, та не признавався нікому, а їй признався. Як знову схопив інфаркт той,
Тоді в коїдну на комісії підкупляв ту, що серце перевіряла. Дуже вже хотів далі своїм трактористком їздити. Дурне таке суперництво було в нього із Романом Пилипцевим, чоловіком Вірчиним. За руку взяв слабою своєю рукою, прости мою дурість, і сказав. Вона простила. 63-й ішов йому, Гордієві. Всього 63-й. І похорон стояв перед очима. А потім постала одвічна. Не одвічна, а та, що після школи народилася, як син у світ подався, тривога за спільного їхнього сина Олега. Від батька передалася любов до техніки, тільки не до тракторів, а до мотоциклів. Ганяв по селу, як ошалілий, а тепер десь там, далеко, з тими самим, як він, байкерці, як там здається. Завмирає серце Соломії, як бачить таких, як він, у телевізорі. Тридцятник уже має, а женитися не збирається. Час від часу з'являється звідкись, обвітрений, щасливий, часом з таким, як він, а то заскочив з дівкою на пару, теж на тому страшному мотоциклі. Очі сяють, як на Олега дивиться, а хто зна, це вийде щось. Соломія встала нарешті. Корова бачила через вікно, сама зайшла в хлів. Треба щось робити. Господи, то ж восени 48 літ буде, як розлучилися, подумала. Казав, що нападало щось на нього, як серпень не стає, коли ми залюбилися. Брехав, мабуть, а коли ні... Спробував поцілувати наостанок, ухилилася, все ж цмокнув у щоку. Через 48 літ. Казав, що великим начальником був в різних областях, до заступника міністра доріс, а щасливим по-справжньому не був. Соломія враз почула голос голови колгоспу, 6-го чи 7-го в Загорєнах їхніх. Ювілейну медаль у вас нагороджуємо, Соломії Антонівно. Нарешті можемо. А вже ж могли. Бо тепер вона була заміжня. Вірка сміялася. Аби раніше замуж вийшла, то і в партію би вступила. Треба буде Вірці розказати про той приїзд. Та знає, що скаже подруга. Не будь дурною, ти ж панею станеш, хоч на старості. Та йди вже доїти корову, подумала Соломія. Та прожени ті спомини. Треба було зразу в хату не пустити, а тепер в голові шумить. Ото з тобою сам заступник міністра пив самогонку. І вже як прийшла до хліва і чорнушку свою побачила, то аж об поле вдарила. Тож він лишив тую хустку, та хай би його згоріла, все одно її носити не буду. Чого ж не отдала, а руки не тицнула? І коньяка з вином стоїть разом на столі. Вилити цимо звіркою те вино випити. Дві старі баби питимуть. Хіба Варку покличемо Васильову, подумала. Вірка радила так, як Соломія і гадала. Не будь дурною, та я би йому таку пісню заспівала, такі примхи закатала. Обдери, як липку, того клятого бача, того комісара. Як не для себе, то для дітей і онуків. Гич об'явився. Соломія не послухалася. Вадим приїхав у 2-15 вересня. Сказав, що пам'ятає, який сьогодні день.
дарунком був перстень золотий. От і моя обручка весільна, подумала Соломія, друга обручка, бо перша була позолоченою та вузенькою, в скрині лежить, давно неї не носить. Скинула, вдові не годилося носити. Чи й годилося би, як спомин, якби серце було інакшим до Павла? Не треба, сказала вона, не треба, Диме. Що зробити, щоб ти простила, спитав так тихо і жалісно. Що ж саму жаль пройняв? Тоді не простила. Вірка ще прийшла, Люба, Катерина, як і вона старі вже. Ну, Вірка під'южувати взялася, аж Соломія цикнути мусила. І Василь прийшов, а Варка мала геть попухлі ноги, то неї. Їхній Петрусь Петрик на машині своїй підвіз. Після розмови, пісень, якось відтало серце в Соломії. Тихий спершу сидів Вадим, а потім розговорився. Все юні літа, проведені колись у Загарянах, згадував, і якось так, що теж теплішало на серці, не ятрилося, а теплішало. Діти прийшли з невеликим запізненням, Гордієві і її діти і онуки. Потім Вадим приїхав ще раз перед Дмитром. Вона сказала: «Лишайся на праздник». Лишився. Разом до церкви пішли, дехто й пізнав. Вадим розмовляв охоче, цікавився життям, новинами, кількох пригадав, котрі тоді в 50-тім ще молодими були. Їх то потішило. Із родиною сусідських сіл за праздниковим столом поспілкувався. Соломія, здалося, сказала, що приїде сама. Про себе вирішила: приїде забирати, то поїде. Приїхав. І вона поїхала у його дорогій машині. Утретє в житті Соломія побачила Київ. Вперше тоді в 57-м. У поїздці, що зарубкою на серці, а може й цілим шрамом, зосталася. Вдруге, як до Колі-Колюні, на воєнну присягу їздили, і теперка. Теперішній Київ був зовсім незнайомий, з новими, здоровезними будинками, такою кількістю машин, що важко було уявити, як можна не оглухнути от того гуркоту, не отруїтися димом. І людей на вулиці побільшало, раз по разу з темною шкірою зустрічалися. І Дніпро побачила Соломія, той Дніпро, в якому колись інший неїн чоловік, інший коханий мив їй ноги. Але то було потім, а спершу вона побачила Вадимів маєток. Так і подумала. Маєток, як під'їхали, як відчинилися перед ними ворота. Згодом друге слово прийшло – палац. Але той палац, панський, графський, який був колись в їхнім селі, про який тато розказували, і вона ще руїни, стіни до кінця не розібрані, застала. Він і в підметки не годився проти Вадимового палацу. Як заїхали, зліва величенький луг зелено зблиснув. Соломія здивувалася. Трава тепер пізньої осені після Дмитра перед Михайлом була геть і зелена, і свіжа, як літом. За лугом вдалині кружок молоденьких дерев віднівся.
«То верби і тополі», – пояснив господар. «Довкола ставка висаджені, влітку рибу ловити будемо, а можемо і зараз, або взимку, як ставок замерзне, якщо, звісно, зима справжня прийде». Маєток-палац мав 3 поверхи. Критого балкона, лоджія, казав Вадим, на 3-м. В кімнатах можна було заблудитися, аж 26 їх виявилося. Нащо то? Щиро дивувалася Соломія. Щоб у схованки гратися, сміявся у відповідь Вадим. А ще ж було 2 спальні, 2 ванни, їдальня, кухня для приготування їжі, кімната із столом для настільного тенісу, тренажерна зала, кладовки, кілька загадкових порожніх маленьких кімнаток. 2 гаражі внизу, погріб, майстерня, де Вадим стругав і пиляв. А в кожній кімнаті меблі інші і картини. Картини на стінах. Була ще одна велика кімната-кінозал. Тут вечорами вдвох, а часом в присутності сина, молодший приїжджав частіше, дивилися кіно. Сини обоє були як батько, статні, солідні, при своїх машинах і галстуках. Правда, часом приїжджали і без галстуків. Але ті приїзди були раз на місяць, а то й на 2 місяці. Вперше вдвох приїхали і зачинилися в одній з кімнат з батьком, і чути було це то сварку, це розмову, що явно радісною не була. Соломія зрозуміла, вона тому причина. Не треба великого розуму, щоб здогадатися. Але з нею були вічливі, підкреслено вічливі, чемні. Все при нечастім свілкуванні, Соломія Антонівна, раз це 2 молодші. Ростик, навіть пані Соломія сказав, і все ж відчувала, нутром відчувала Соломія холодок, і не те, щоб зверхнє ставлення, а якесь таке, мов би вона тут істота чужорідна, така, що й прогнати, і нічого зробити не можна, і образити не образиш, а доторкнутися остерігалися. І в той же час є якась і повага. Може, думають, бач, яка спритна баба, зуміла такого заможного чоловіка хоч на старості літ обкрутити. Жінок обох бачила поразу, ні, менше одвічі. Обоє моложаві, вифренчені пані, Вероніка і Ольга. У меншого 2 жінка. Діти обох за границею жили, Ростикова донька раз приїхала на 2-у зиму, то вона була проста, правда, худюща, як тичка, і диміла, як паровоз. Всі говорили російською, хоч Ростик і знав українську, та з нею підкреслено спілкувався. Мусила визнати Соломія, найбільше їй подобається, коли лишається сама. Раніше в домі була прислуга. Теперка, сказала Соломія, вона і прибиратиме, і готуватиме їсти. А що ще робити, раз городу нема? Продукти, бульбу, там помідори, огірки, всякі овочі, хрукти заморські доставляють, або Вадим, або оцінів прислуга привозить. Соломія було запропонувала, мого роду хоч трошки заведемо, он місця скіко. Вадим тільки посміявся, сказав, що колгоспи вже закінчилися, і вдома ліпше квіти вирощувати. Квітів було в маєтку багато, і на клумбах, перед і за будинком росли, і під склом оранжерея. Вадим пояснив, квіти Соломія любила, доглядала, поливала, та не шланги, а з відра чашкою.
до синів, котрі мали і квартири в Києві, і свої маєтки, Вадим не повіз Соломію жодного разу. Мабуть, не хотіли неї бачити. Часто їздив у місто і до якихось приятелів під Києвом. Казав у теніс пограти. «Ну, ти ж не граєш», – казав. І до нього якісь знайомі приїжджали, то або сиділи з вудками коло ставка, або якимись штукенцями м'ячики маленькі в ямочки на другій половині лугу заганяли. Геньби маленькі діти, або в шахи грали, це в карти різалися, тільки не в дурня, а якісь гінші чудернацькі ігри, де могли подовго мовчати. Часом їхав Вадим на 3-4 дні, казав на рибалку в плавні. Правда, грибу справді привіз, та вже почищену. Раз сказав, що на полювання вийде, хоч вік не той, згадає молодість, а вернувся, то за серце вхопився і на ногу став шкутильгати. Правда, за тиднів два пройшло, був ще в будинку зал. Збоку ніби на першим поверсі, де залізяк повно, і їх Вадим пробував піднімати і сміявся, що не той тепер Миргород, хорол річка не та, і що такий кінь, як він, вже глибокої борозни не вигоре. Спали разом, та все більше здавалося Соломії, що то не Вадим поруч на широчезному ліжкові, а чоловік незнайомий, щораз гінший, мов би, хто підкладає тих чоловіків, щоб охороняти неї, щоби не втекла нікуди. Такі от чудернацькі видіння. Говорили мало, згадували. Вадим анекдоти розказував, Соломія посміхалася, а раз спіймала себе на думці, то не вона сміється. З сусідами майже не спілкувалися. Раз тико прийшла жінка, виявилася служниця сусідського будинку. Подзвонила у ворота, Соломія відкрила. «Хазяїн поїхав?» – спитала. «Ага», – сказала Соломія. «І мій теж». Розговорилися. Та як довідалася, що Соломія тут хазяйка, не подала виду, що здивувалася, а тико спохмурніла на виду. Певно, теж подумала, як тобі, сільська бабо, такого пана вдалося обкрутити. До Києва за півтора року Вадим Соломію три рази возив. Раз по магазинах пройшлися, кохтину і спідницю, та ще чобітки вибрали. Раз у парку над Дніпром посиділи, потім перстень їй купили, а раз у цирк сходили. На ведмедів, тигрів і клоунів подивилися. То навесні вже було, після 8 марта, коли з Вадимом разом вино пили, а перед тим Ростик привіз їй букет троянд. Ага, ще на Пасху разом до сусіднього містечка їздили на Всеношну і святили Пасху. Кілька разів Соломія в село неподалік до церкви сама ходила. Крадькома од Вадима. Він ще сервився, міг би й підвести. Часом, як Вадима не було, їй здавалося, що навмисне тут, в цім порожнім, великим, безбережнім маєтку неї лишив, що сама до віку тут застанеться. Від того ставало страшно. Вона чекала. Вона чогось чекала. Од Вадима і не од Вадима. Мало статися щось особливе, щоб повернутися. Наче з того напівзабутнього часу, що десь там, у височині, плив і не міг спуститися на грішну землю. І хоча б ще згадати про неї, якщо не приголубити.
Раз приїхали Соломія наймолодша із Віталиком. Прийняв Вадим добре, тихо посидівши трохи. Вибачився, що в нього ділова зустріч. Вернувся аж вранці і знову вельми вибачення просив. До Загорін поїхати не пустив, і саму, і вдвох їхати не схотів. «Боюся, що ти вже сюди не вернешся», – сказав. «А я тебе люблю і не хочу відпускати». «Що, перечував? Чого так поводився?» Соломія збагнула. Не міг інакше. А потім настав той літній день. До Вадима приїхав один з його знайомих. На веранді сиділи, розмовляли, вино пили, і той гість казав, що вельми смачне, заграничне. Вона хотіла їм принести млинців з сиром, що якраз приготувала. І спинилася, бо почула, як той гість спитав, хто ця жінка. Та так, з села, де я колись працював. Домогосподарка, можна сказати, служниця. Соломія стояла і боялася випустити тарілку з млинцями. Та таки заспокоїлася, занесла. Намагалася не дивитися на них, а щось спитали, то відповіла. Потім Вадим поїхав проводжати гостя. Соломія сиділа в кріслі і пригадувала, що її одним Вадим представляв як його дружину, навіть господиною дому, а більшості ніяк не казав, хіба це моя Соломія. Сліз не було, тільки душило, ніби щось це хтось за горло. Зрештою Соломія підвелася і почала швидко збиратися. У сумку пакет поклала тільки деякі речі, привезені колись з собою. Писати щось чи не тре? Зрештою знайшла ручку. На листку, вирваному з блокнота, вивела рукою, яка трохи дрижала, нерівні букви. «Вибач, у нас різні шляхи». Хотіла щось додати, та не знала, що. Зрештою написала внизу Соломка. Хотіла виправити Соломія, та не стала. Хай. Треба швидше піти. Звідси до залізничної станції кілометрів 5, вона знає. Взяла документи. Хотіла гроші хоча б на дорогу захопити. Та згадала, що поїздом тим, дизельним, пенсіонерам безплатно можна їздити. Ну, добре. Візьму пару яблук на дорогу. За 2 млинці сама ж зготовила. Вранці третього дня Соломія була вже в Загорянах. Довелося, правда, на вокзалі в Ковелі передрімати та їй не звикати. Літо, до того ж, раненько звелася, крана найшла, лице сполоснула, попила води, нічого в грудях смокче, вдома поснідає. Правда, в Любомлі довелося до родичів зайти, на маршрутку грошей позичити. Вадим не приїхав, як десь в глибині душі сподівалася Соломія. Ні 15 вересня, ні пізніше. Тільки на Новий рік прислав привітання із новорічними та різдвяними святами. Без слів вибачення. Просто друкований, набраний на комп'ютері текст. Від руки одне слово – Вадим. Соломія весело розказала і Вірці, і Василю, і іншим про своє панське життя, якого не витримала. Розповідала з гумором та сумними очима. Вночі, щоб не пустити сльози, разів зо два міцно стискала зуби і губи, потім відболіла. А десь за рік
Поштарка вручила конверта, в якому був текст. Писав старший син Вадимів. Повідомляв, що батько помер від інфаркту. Гадаю, що і ви доклали до цього певних зусиль, було далі. І потім повідомлялося, що батько Коробченко Вадим Георгійович лишив заповіт, в якому він відписав їй, громадянці Родюк Соломії Антонівні, будинок з усіма надвірними будівлями і земельною ділянкою. Прийомний син Вадима повідомляв, що в разі пред'явлення нею претензій він подаватиме в суд, оскільки вона, громадянка Родюк, не перебувала в шлюбі з батьком, не була навіть прописана в цьому будинку, і є свідки, що не вела спільного господарства спокійним, а була лише домробітницею. І брат, і донька, і всі рідні радили судитися, якщо є заповіт. Соломія сказала «нє», просила пробачення, що, може, грошей таких позбавляє, тільки вона швидше умре, ніж візьме той дарунок. «Простіть», – сказала Соломія, – «простіть». І вмовкла. Вперше за багато літ почула, що не заболіло, а запекло серце. Їй дали води, побігли за валідолом. Тільки Вірка сказала на другий день: «А знаєш, Соломко, сива моя голубко, я тебе розумію. Я б теж не взяла і не судилася б. Хоч вір, хоч не вір. Хай вони вигорять з тим своїм багатством». «Я тобі вірю», – сказала Соломія. Серце у неї вже не боліло, тільки глухо нило десь коло лівого плеча. «Мой не серце». Чогось легше стало, як згадала. Маруся в той маєток так і не приїхала. Розділ 15. Подарована пісня. 2 роки з гаком опісля повернення з маєтку те муляло Соломію. З'явилася думка і не відпускала. Думка про Григорія. Гришу, Гриця, який мив їй ноги у Дніпрі, який найліпше з усіх 6 чоловіків, котрих знала за своє життя, умів кохати. Невже й він такий самий? Чого не приїхав? Не написав? Не позвонив хоча би? Різні думки роїлися. Мов бджоли навесні у вулику прокидалися. По-різному гули, навіть кусали. Як же так обманювати Мона? Верталася забута думка. І ще одне з'явилося. Нема вже на цім світі тамтого Гриця. А раз нема, то й питати нема кого. Треба заспокоїтися. Зрештою, таки подзвонила в ту Нову Олександрівку. Не знала, це є в тім селі колгосп, бо в їхньому вже не було. Всі корівники і телятники розібрали, то на пошті сільраду попросила замовити. З Новика почулося, тепер набагато менше ждати довелося, жіночий голос. На Соломіїне «Чи у вас живе такий і такий-то?» почула, що то бухгалтер сільрадівський говорить, що Григорій Вікторович живий, на жаль, хворіє. З очима в нього погано, осліп, глаукома. Операція була невдалою, а останній місяць вже й не встає з постелі, бо погано з ногами. «А що йому передати?» – спитала бухгалтерка. «Ви його родичка чи знайома?» «Передайте вітання від Соломії», – тільки й сказала Соломія. «Він знає.
і поклала трубку, бо запекла вже долоня. Дівчина на пошті була молодою. Соломія не одразу й згадала, чия то, подякувала, спитала, скілько заплатити тре. А через місяць Соломія вирушила в дорогу. Скільки не відмовляли, ніц не вийшло. Казала, що хоче тихо з'їздити, побачити там того чоловіка і все. «А скільки тобі літ, подруга, помниш?» «То Вірка, звісно». 78-й, сказала Соломія. «На ногах триматися і казати щось можу. І пам'ять Бог дав, не одібрало. Добре, що Соломія менша тепер у Луцьку жила, бо хто зна, як би до маминої забаганки поставилася». У дорогу взяла спечених коржиків, яблук, що з осені зосталися, баночку огірків і баночку сливового варення, ну і баночку чорниці з цукром. От очей помагає, мо хоч якось поможе. Внук, Ольжин син, який до села заїхав якраз, дав їй маленького телефона, що їй в селі вже з'являтися почали. То мобільник бабусю сказав і роз'яснив, як користуватися. Сказав, що собі іншого купить. А номер цей всім родичам повідомить. Он і у дядька Васильового сина Петра є такий мобільник, і дядька Віталіка повідомить. То дзвоніть як тре, і ми будемо до вас дзвонити. Цілий екзамен устроїв бабусі Халамидник. Ну, того телефончика Соломія взяла, раптом і справді згодиться. Над Загорянами зновика розпростерла крила весна. Розтав сніг, світило сонце, і вже як вийшла на вулицю, раптом у небі крик почула. Почула таки, хоч і стара вже, звела очі. Зір не той, а таки угледіла цятки. Матінко моя, то ж певно гуси. Дикі гуси вертаються з вирію, як тоді колись. Ой, Господи, якого ж то року? У війну було, і вона тоді кинулася гуску рятувати. Гуску, до якої вже біг Петро. Сльози навернулися на Соломійні очі. Рясні, як потоки дощу, геть заволокли обрій. Степ Соломія побачила спочатку з вікна автобуса, яким добиралася до Новоолександрівки. Поле, на яким зеленіла озимина, тяглося, здавалося, аж за обрій. Там пропадало і обмотувало землю, щоб винирнути з другого боку. Далі пішла рілля, зорена, вочевидь, з осени, далі знов килим, але не озимини, а трави. Матінко рідна, тут же ніде сховатися, ні од дощу, ні од грому, подумала Соломія. Око може втомитися, як у той безмір вдивлятися. Люди в автобусі говорили по-вкраїнськи, тільки не так, як у них, домішуючи інші слова, мабуть, руські. А мова була про те, що і в них про весну, врожай, буде чи не буде дощ, а жінка якась бідкалася, що цієї неділю знову підсвинка не купила. Озвався той телефончик, якого Соломка в кишеню пальта вклала. Внук питав, де вона. «Та їду тутечки тим степом, кінця краю не видно», – сказала Соломія. «Скоро приїду». У автобусі їхали четверо хлопців, що голосно говорили, гиготіли чес от чесу, а то й ржали, як коні. Реготнув один з них і тепер, «Ля, Валерка,
крута бабка з мобілою. Ана, далі було грубе слово, звичне для Соломії, але ж то молоді, він їй другий спитав. Точно в буржуїв надо і займати современне добро, реготнув третій. Соломія мимоволі зіщулилася, їй зробилося страшно, бо зрозуміла, ці реготуни і матюкальники можуть що завгодно зробити, той же телефончик забрати. Головне, що внук і дочка будуть хвилюватися, не знатимуть, що з нею. Мо попросити, пояснити. Нє, таких нічого не допросишся. Затамувала подих Соломія. На її щастя, автобус спинився, і шофер оголосив, що Новоолександрівка, хто там просив сказати. Соломія кинулась до виходу. Котрийсь із хуліганів підставив ногу, ледь не впала. За спиною пролунав знову регіт. «Гля, как удирает бабка! Віддать, дорогая мобіла!» За Соломією вийшла ще жінка, то в неї спитала, де Григорій Вікторович Ланковий колишній. «Ходімо, покажу». Жінка літ 50 з виду махнула рукою кудись перед себе. І вже дорогою заговорила, як тобі дує останні роки, дід Гриша, а такий же справний був, перший веселун і роботяга на селі. Добре, що племінниця приходить, та ще сусідка, а то як би справлявся без очей та й без ніг. Без ніг? Ну, то я до того, що покрутила ноги, зовсім ослаб. За однією бідою і друга не відстає. А ви йому якась родичка? Мона сказати, що й родичка, отказала Соломія. На подвір'ї добротного будинку загавкав великий чорний пес, схожий на вівчарку. Соломія спинилася було, та побачила, що псисько прив'язаний з ланцюгом на дроті бігає. Мало до хати не дістає, але пройти мона. Вона й прийшла. В хаті стояв затхлий запах, як то буває, коли довго хтось хворіє. Соломія роззирнулася на гарний сервант, на диван у кутку стіл. «Хто то? То ти, Зою?» Почувся з другої кімнати слабкий старечий голос. «Чи то Катька?» «То я», – сказала Соломія, заходячи. «Доброго дня, Григорію!» На ліжку лежав під натягнутим під груди одіялом старий геть висохлий і сивий дідок, в якому годі було впізнати колишнього Григорія, бравого, чорноволосого, ставного гриця, неїного гриця, хоч і на тиждень всього, а правдивіше на день це два. Пальці його, худі кістки, обтягнуті поморщеною шкірою, перебирали складки на одіялі. Розплющені очі були вкриті якоюсь плівкою, і відразу було помітно, що невидющі. «Доброго вам дня», – сказав хрипко з натугою. «Тільки хто то? Щось по голосу пізнати не можу». «То я, Соломійка, Соломка, як ти казав, Соля, приїхала от провідати, больний сказали». «Соломія? Яка Соломія? Соля? Ой, Боже ж мій! Боже!» Голос його задрижав, затремтів, збився, мов би кудись полетів. Спробував підвести голову, та не зміг. Затремтіли й губи, що силкувалися ще щось сказати. «Тихо, тихо, ти не рвися так!» Соломія поклала свою руку в його. Він зробив якийсь порух.
Хотів, мов би, підняти Соломіїну руку, може піднести до губ, щоб поцілувати, та не осилив. Соломія злегка стисла його пальці, потім другу руку поклала ліву і погладила тильний бік долоні. «Нащо ж ти приїхала? Прости, бо ж я... То ти дзвонила, мені приказували». «Я», – сказала Соломія. «Ой, прости, прости. Вийшло, як тоді бачиш, як Бог мене покарав. А я ж у нього колись не вірив. Думав, мій Бог – трактор. Ще степові поклонявся. Мовчи». А тоді і він заплакав. Скупо, але гірко. Соломія присіла на стілець, як з тих, хто знов проказала. «Я тоді...» І зновика Соломія сказала. «Мовчи». «Добре», – згодився Григорій. «Може, ти їсти здоровий хочеш, то там зготов собі. Зараз Ойка має прийти, племяшка, то покаже дещо». «Я тобі яблук привезла», – сказала Соломія. «І варення, од очей помочного, і коржиків, тільки вони щерствили за дорогу з усім. Спасібо». І, перегодя трохи, «Ой, соломко, солю, яка ти тепер? Така, як і ти, сива. А бач, з такої далечі добралася, а я...» Заворушився, звестися на лікті спробував, упав на постіль. «Не ворухався. Зараз і зготуємо щось». Тугий клубок сидів в Соломійних грудях. Це, мов би, висів у чорній порожнечі. Не міг зрушити з місця, хіба груди прорвати. Якби теперішній розум, теперка. «То теперка», – сказала Соломія. Вона прожила в оселі Григорія неповні 2 місяці. «Так», – попросив Григорій залишитися. Познайомилася з його родичами і односельчанами. Розпитували про далекий край, звідки приїхала, дещо й про неї, що могла розказувала. Навіть спитали, чи досі в них стріляють? Посміхнулася. Дивні люди. За пару днів гостроноса жвава Зоя сказала, якщо може надійти, що дядя Гриша хату вам відпише, то не надійтеся, не допустимо. У мене воно дочка росте, хата їй дістанеться. «Ой, Бог з тобою, дівонька», сказала Соломія. «Без образи якось. У мене тамечки в селі моєму. Хата своя є, там і доживу віку. І рідня там є. А з дядьком твоїм раз колись зазналася, то й приїхала. Просить на трохи остатися, то остануся. Підтримати треба, то й поможу. Дивись, і вам полегшає». Племінниця заспокоїлася, а Соломія, скільки дозволяли сили, і готувала для Гриця каші й супи, бо щось густіше не вельми й міг їсти, і готувала з ложки, а просив, то зводила. Тоді сам ложку якось до рук брав, дивився жалісливо, хоч і не бачив нічого. І перевертала на бік і на спину, і теї памперси міняла, а потім і підмивати стала, та одежню нижню і постіль прати. А що тут стидатися? Діло житейське. З усіляким може трапитися, казала собі і Грицевій племінниці. Десь неїн гнів пропав,
і злості давньої і не було вже. Та й тоді сиділи подовго і говорили, говорили. І розказав Григорій, чого тоді не написав, не позвав. Бо героя того соціалістичного труда мали дати. А брат так, Соломко, я тобі тоді не сказав, брат уже парторгом в колхозі був, то порадив. Сказав, нащо тобі тая западенка? Невідомо, що там у неї родня яка, мов, бандерах були хто, то диви, і на тебе тінь упаде. Можуть і героя не дати. Та вообще з тими западними ліпше не знатися. Ну, я й послухався. Тихо, тихо, по паузі сказав Григорій. Дуже вже героєм хотів стати. Пробач. Злякався, як останній заєць. Минуло. А героя все рівно не дали, хоч і представляли. Пожалівся якось по-дитячому і носом шморгнув. Тільки ордена з Леніним. Я читала в газеті, сказала Соломія. Думав, орел я, а виявилося, хіба на якого півня тягнув. Ну і награди ще були, оно грамот повна шафа. Та хіба підтерститься тепер ними можна? Так і то жорстко, та й сил нема, прости. Виявилося, що він так і не женився вдруге, хоч жінки були. Поки молодий, то й самі, бувало, до хати приходили. Тебе, Солю, чесне, як то кажуть, піонерське любив. Мучився. Поїхати вже восени, як урожай убрали, хотів. А тут путьовку дали за границю, в ту ГДРу, щоб вона горіла. Потім попросив розказати про себе, як узнав, що дочка в нього є. Аж затрусився, забило його всього, в судомах зубами заскриготав. Аж злякалася Соломія. Як трохи втихомирився, мовив ледь чутно. Тепер уже не побачу ніколи, хіба голос почую. Хай би приїхала, і тебе прошу, і неї проситиму, як тре. Зойка за мене письмо напише. Добре, добре, заспокоїла Соломія. Я передам твою просьбу. Чого ж ти нічого не написала? Хоча що я питаю? Ти ж горда була. Яка там горда? Просто на героя, бач, і на ту ГДРу проміняв, подумала. Зітхнула тільки. Інженером став, спитала. На півтора року відповів і спробував рукою змахнути. Пойняв не моє то діло. Назад до трактора попросився. Казали, хоч інститут закінч, та щось як обламалося. Після того всього, після того степ тільки й рятував. Він потім попросив про дочку розказати. Соломія розказала, і що донька Соломійка найменша на нього вельми схожа, застогнав притім, і що характером бистра, і як з Віталиком з маленства дружила, і як тим грузином захопилася на практиці і замуж майнула, і як додому з донькою вернулася. Зійшлася з тим Віталиком, Григорій видихнув. Простив, простив. Ну, вона, окаяниця, ще й сказала, дорікнеш хоч раз, поїду геть. Ну, та й сварилися, і мирилися. Віталька таки інститут в Луцьку кінчив, вона до нього поїхала. Так і живуть, ще сина мають, у тім університеті вчиться. Віталик фірмочку має. Дочка наша
таки стала кондитером, а Тамарка заміж вийшла. Поїхала в Італію, там і вийшла. Тико не за італьянця, а за свого теж заробітчанина. Двійко правнуків уже маєш. Ой, господи, тільки й сказав. Ну, потім, що теж має внуків. Брата в Херсон забрали, великим начальником був. 2 роки, як помер, ще встиг, поки ходив, на похороні побувати, хоч майже ніць і не бачив уже. Жінка його, Грицева колишня, і братова 2 рази навідалася, як зліг. От ставника собі якось знайшла, ну, та він не в обиді, то її життя. Соломія і про Марусю, і про найменшого свого Олега розказала, як то боїться, щоб він на тому своєму мотоциклеті може розбитися. І про Гордієвих дітей. То ти на 4 чужих дітей пішла? Григорій закліпав, засовався натужно, ледь-ледь та мов би вирватися кудись хотів. Що ще хотів сказати і не міг. Так і в мене своїх 2 було. Соломія озвалася, перебила тую журу. Ну, діти як діти, і сварилися, і мирилися, а ті 2, бач, і поєдналися. А я, щоб перебити його журбу, Соломія ще взялася розказувати. Так і до Руфини Раїси дійшла. Сумним сміхом розказала, як Руфка Райка Соломійку маленьку крала, як потім неї судити хотіли, як приїжджав той неїн полковник виручати, а виручивши, повіз у свій Краснодар, так таку дисципліну навів, що стала Райка як Шовкова, навіть сама казала зі смішком, нібито як приїжджала, що за провини офіцерським ременем лупцює та в куток на коліна ставить, як маленьку. Ну, тепер, як отдав Богові душу, то ще собі отставника якогось знайшла, як і твоя. А перший неїн, тоже Олег, як і мій син, казала Соломія, женився ще раз і 3 дітей має. То тоже Райка Руфин розповідала. Багато про що говорили, згадували. Зрештою, повідкладавши те повідомлення на день і 2, Соломія сказала, що таки їхати мусить, бо через 10 день тамтої 2-ї суботи вонучки Оленки, Світланиної доньки, котра в Рівному вчиться на інженера весілля, за однокурсника виходить. Казала, з самого начала учоби полюбилися. «Добре, – сказав Григорій, – їдь. Мо коли ще приїдеш, хоч навряд. Приїду, – пообіцяла Соломія. Мені та мандрівка, як дівці пацьорів, подобалася. Хай мені Соля наша напише, – попросив Григорій, усміхнувся і зітхнув. Хай навіть полає. Зоя мені прочитає. Скажу, щоб написала. Хай напише. Хоч 2 слів. А потому, може, і на приїзд зговоримося? Напише. 2-го дня, як Соломія зібрала свої речі, Григорій сказав, що йому дуже її не вистачатиме. Що той тиждень в Києві та ще цих 2 місяці були найщасливішими в його житті. Це він тепер, тільки тепер зрозумів. Сьогодні перед її від'їздом, хоч перед тим теж думав багато. Прийшла Зоя і теж вперше подякувала Соломії за те, що приїхала і дядю Гришу доглядала.
що ж би тобі подарувати на дорогу? Григорій говорив слабо і сумно, і радо водночас. Нічого не треба. Сушка з яблук засталася. Наші степові особливі яблука, сказала Зоя. Зараз я ще щось подивлюся. Вона метнулася до комори, пограбу чи куди десь там. Соломія підійшла до ліжка. Знаєш що, Соломко, я тобі на прощання пісню подарую, сказав Григорій. Я тобі казав, здається, тоді співати люблю. Ось свою якусь любиму пісню і подарую. Пісню пам'ятатимеш? Даруй. Він прокашлявся, як міг, і почав співати. Тихо і хрипко, аж шепеляво, то таки співав. Зайшла Зоя з кошиком у руці і собі стала слухати. Григорій співав. Ой, чий то кінь стоїть, та й сива гривонька. Сподобалась мені та я дівчинонька. Не так та дівчина, як її личенько. Подай же, дівчино, подай же, гарна я, на коня рученьку. І з кожним реченням, і навіть словом, голос його слабшав. Соломія простягла, подала свою руку, він узяв, спробував стиснути її, та неслухняні пальці розтислися, рука опустилася донизу. Григорій важко задихав, намагався чи то далі заспівати, чи то вимовити якісь слова, але не зміг. Ще за хвилину він сапнув пару раз, хапнув повітря і перестав дихати. На другий день після похорону Соломія прокинулася за звичкою рано вранці. Крізь вікно ще тільки просіювався світанок. Автобус мав прийти близько 9-ї години. Вона дивилася у вікно, знову сама самісінька. По дворі ходив пес Чобарс. То, пояснив Григорій, так назвали «чорний барс». Чобарс, так скорочено. Подружилися за ці 2 місяці з ним. Треба буде перед від'їздом нагодувати. І курей та качок. Бо кабанчика це іншу живність Гриць уже не тримав. На могилу треба навідатися Грицеву. І тут раптом подумала Соломія, що хочеться і степ за селом побачити, подивитися на прощання, на той степ, який так любив Григорій, який орав і засівав ціле життя. Накинула кофтину і вийшла на двір. Чобарс радо закрутив хвостом, Соломія відчепила його, і обоє пішли сільською вулицею. Село ще спало, тільки на якомусь дворі жінка йшла з відром, певне вже доїти корову. Коли село закінчилося, Соломія вийшла в поле. Дибцяла дорогою поміж 2 килимів, зеленого з підрослої зимини, і з квітів по другий бік дороги там переважали маки. Ото я й побачила степ, подумала Соломія. Могла б тут жити, якби. Тільки це могла б. Нащо я теперка приїхала? Щоб похоронити Гриця? А нащо я жила? Боже, це так я прожила. Це так любила. Отче, отче. Згадала Андроній, отець Андроній. А довкола неї усе більше світліло.
Щось змінилося. Соломія це відчула і спинилася. Зі сходу з'явилися спочатку перші несміливі промені, а потім почало викочуватися велике жовто-гаряче сонце, освітлюючи худорляву та ще по-своєму вродливу, схожу на птаху серед степу, сиву жінку. Сонце ще було палючим, тому могло пригорнути її до себе. Вже коли Соломія верталася в село, озвалася мобілка в кишені ковтини. «Алло», – сказала Соломія. «Бабуню, ти не спиш?» Почула вона голос і впізнала. Оленька Світланина, внучка з Рівного, без п'яти хвилин заміжня жінка. «Не сплю», – сказала Соломія. «Що сталося?» «Нічого не сталося, бабуню. Мені теж не спиться. Захотілося з кимось поговорити. Ну, я згадала, що ти рано встаєш, то й вирішила тобі подзвонити. Ти не сердишся? Правда, не гніваєшся?» «Чому би я мала гніватися?» «Ти не забула, бабусю, що в суботу у мене весілля? Як же я могла забути?» Соломія посміхнулася, і ранок раптом став ще теплішим, як був. «Приїдеш? Де ти?» «Тутечки, на Херсонщині. Обов'язково приїду». «Дивися, я чекаю», – сказала Оленка. «Без тебе весілля не буде. Ти ж моя улюблена бабуня. А як би ти побачила, яку мені весільну сукню пошили? Клас! Назар каже, що я геть уся просвічуюся». «Назар то твій хлопець?» «Ага». «Ой, бабусю, якби ти знала, яка я щаслива! Тільки трохи тривожно. Гостей дуже багато, і я просвічуватимусь». «Ну, чого тривожитися?» – сказала Соломія. «Всі дівчата мусять вийти замуж. А ти ж у нас як тая королева!» «Справді!» Оленька дрібно засміялася. «Ой, бабуню, мало не забула. Увечері вчора до мене дядько Василь дзвонив, то каже, що приїхала Соломія. Не тітка Соломія, а Соломія з Канади, внучка дядька Тараса. Дядько Василь каже, що по-англійськи говорить, але хоче в Києві українську мову вивчити. І тебе хоче побачити, бо щось там таке дядько Тарас про тебе їй розказав. А ще дуже хоче, каже, на українському весіллі побувати. То вони разом приїдуть. А ти їдь прямо до Рівного. Чого ти мовчиш? Ти чуєш мене, бабуню? Чого ти мовчиш? Де ти пропала? Ти мене чуєш? Я чую, чую, сказала Соломія. Давно хотів розповісти історію жінки, вписану у 20 століття, так, як написав історію чоловіка в столітті Якова Володимир Лис. Майстер художнього слова, метр української літератури, але в першу чергу Володимир Лис – справжній феномен сучасності, творами якого – захоплюється як політична, так і культурна еліта України. Перелік його винагород вражає. Численні премії, коронації слова, включно з гран-коронацією, міжнародна літературно-мистецька премія імені Сковороди, людина року, а 2012 року Державний комітет телебачення і радіомовлення України під час конкурсу «Краща книга України» визнав переможцем в номінації «Кращий бестселер» роман «Століття Якова», який також увійшов до п'ятірки фіналістів конкурсу «Книга року» за версією BBC.
вразило століття Якова. Гадаю, що так само схвалює читачів і ця остання за часом книжка, де постає не проста, гірка, але горда доля волинянки Соломії, яка виразно висвітлюється у притаманному лисому письмі. Анатолій Дімаров, письменник. Варто читати цю книгу, можливо, перечитувати. Андрій Куликов, телеведучий. Кінець озвученої книги. Запис проведено в Республіканському будинку звукозапису і друку Українського товариства сліпих. Читав Василь Манько. Звукорежисер Людмила Корчан. Київ, 2016 рік.